Будете забирати зараз. Допомогу надали волонтери, привезли нам ліжка, прикроватні тумбочки, медичні. У нас не було медичних тумбочок прикроватних і медичні ліжка. Ліжка функціональні, на гідравліці, не на електриці. Тобто їх можна використовувати в будь-якому приміщенні. Да. І ліжка для, також для травмованих, поранених, вони зручні. Можливо, ми для себе відберемо те, що нам необхідне, а при необхідності в нас проблема є з ліжками в 14-й бригаді. Ми вчора були в них в Медроті, і вони, пацієнти, знаходяться на панцирних ліжках. Панцирне ліжко – це польове. Я коли там побачив ці панцирні ліжка, ну в нас є теж їх передати. Вантаж приїхав, допомога з німецького міста Бад Зальцухен. Там є такий фонд, називається «Мости в Україну». Очолює його Карл Герман Крок. Вони підписали угоду про співпрацю з нашим містом. Дуже часто. У нас почетний професор. Це вже четвертий вантаж. Ми провозили вантажі і на лікарні, фактично на всі нашого міста Луцька роздавали. Такі непогані речі, такі самі ліжки ми сюди на госпіталь теж привозили. Доставку організовував наш благодійний фонд, якому я директор, Європейський дім. Їздили туди, загружали, оформляли вантаж і так щоразу, як ми туди їздимо. Також дуже часто ми працюємо разом. Я знаходжусь в тій самій спілці ветеранів АТО, нашій Волинській спілці ветеранів АТО. Хлопці наші багаторазово допомагали і розвантажувати, і так само завантажувати, і передавали ці речі.